Кремлівський диктатор Владимир Путін прямо відкинув участь Росії у будь-яких значущих переговорах щодо угоди про припинення вогню, натомість вимагаючи незворотної демілітаризації України як попередньої умови припинення вогню. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Аналітики тамтешні стверджують, Путін вимагає від України фактичної капітуляції до будь-якого припинення вогню. Російський диктатор прокоментував перспективи потенційних переговорів на саміті Шанхайської організації співробітництва в Астані, це Казахстан. Але замість того, аби запропонувати свій типовий удаваний інтерес до таких переговорів, він прямо відкинув будь-який процес щодо припинення вогню. Про інші висновки експертів інституту слухаємо далі. Путін неодноразово зображував Захід як свого передбачуваного партнера по переговорах щодо угоди про припинення вогню, щоб спонукати Захід піти на поступки щодо суверенітету України. Але диктатор, зокрема, відкинув усі сторони-посередники для угоди між Україною та Росією. Путін також відкинув Верховну Раду як можливу точку контакту для переговорів, хоча раніше стверджував, що цей орган є єдиною легітимною українською структурою, з якою Росія може вести переговори. Наразі Путін назвав усі українські урядові інституції нелегітимними або непридатними для переговорів і відкинув ідею участі третіх сторін у переговорах. Де-факто він відкинув будь-який реалістичний процес значущих переговорів щодо угоди про припинення вогню. Американський інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія скористається перепочинком для відновлення та розширення своїх сил і подальшої мобілізації своєї оборонно-промислової бази для майбутньої агресії, спрямованої на знищення української держави. На думку аналітиків, відмова Путіна від будь-якої угоди про припинення вогню без капітуляції України ще більше ілюструє, що він впевнений у своїй оцінці, що Росія начебто може досягнути перемоги, продовжуючи повзуче просування в Україні. Тобто він робить ставку на війну, на виснаження без підтримки України Заходом. Тож давайте нагадаємо собі деталі цієї промови російського диктатора. По-перше, він заявив про готовність Кремля виробляти ракети середньої дальності у відповідь на дії США. Ну а потім традиційно повторив частину російської пропаганди, яку сам і створює. Слухаємо. Нам нельзя допустить, чтобы после прекращения огня этим прекращением противник воспользовался для того, чтобы улучшить свое положение, довооружиться, доукомплектовать с помощью насильственной мобилизации свою армию и быть готовым к продолжению вооруженного конфликта. Ну, насправді, бачите, дуже велика кількість спекуляцій і маніпуляцій буквально у 20 секундах промови російського диктатора, тому що, звісно, Україна не хоче цієї війни, не хоче цього продовження, Україна хоче миру, але справедливого миру зі своєю суверенною, визнаною міжнародними організаціями та країнами територією, і аби там не було російських окупантів. Ну, але, бачите, пропаганда є пропаганда. На жаль, російська пропаганда все ще залишається тим методом впливу, зокрема і на українське суспільство, але про це ми з вами поговоримо трохи пізніше. Далі традиційно Путін розповідав байки про так зване припинення вогню. Ми, звісно, йому не віримо, бо це ми бачили ще до повномасштабного вторгнення і знаємо, що ніякого перемир'я так і не настало. Але в цьому випадку російський диктатор стверджує, що припинення вогню на лінії зіткнення неможливе до початку мирних переговорів з Україною. Але і самих переговорів він не хоче. Як то кажуть, 100 розумів на хвилину, і всі з них не мудрі. Путін також висловився про посередництво у війні, тож детальніше пропоную послухати далі. Может дать полномочия посреднику такие, которые бы могли поставить окончательную точку и положить конец этому противостоянию. Я просто считаю, что это маловероятно. Но посредничество, вот так, как, например, господин Эрдоган это делал в ходе нашего переговорного процесса в Стамбуле, само по себе посредничество мы приветствуем. Ну, Туреччина та ООН допомагали налагодити зерновий коридор, який, зрештою, найкраще працює не під час оцих всіх домовленостей, перемовин з ворогом, а тоді, коли Україна запускає морські дрони. Катар допомагав нам повертати вкрадених Росією дітей, а Ватикан – полонених. Є ще низка інших міжнародних прикладів. Це все, звісно, добре, але зараз цивілізований світ декларує суверенітет України. Тож про яке посередництво може йтися, якщо Путін все ще наполягає на тому, що частина вкрадених людей і територій
належить йому. Тим часом російський диктатор висловився і про ідею Трампа швидко завершити війну. Ми це підтримуємо, каже агресор і заявляє. Не знає конкретного плану Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні, але начебто ставиться серйозно до готовності цього кандидата у президенти США швидко завершити війну в Україні. Те, що пан Трамп заявляє про те, що він готовий і хоче зупинити війну в Україні, ми до цього ставимося серйозно, сказав Путін. Але знову ж таки повертаємося до міжнародної спільноти, яка не вірить у готовність Росії сісти за стіл переговорів, аби говорити про справедливий мир. Ну, бо тут, знаєте, умов ніяких багато ставити не треба. Просто російські окупанти мають покинути територію України, і тоді, в принципі, можна про щось говорити. Ну, мені так по-філософськи видається, що одна з умов має бути рів з крокодилами на кордоні Росії і України, аби вони в майбутньому, коли захочуть перетнути цей кордон, їм було б набагато важче і смертоносніше це зробити, але, знаєте, то вже філософські відступи. Я ж нагадаю, кандидат в американські президенти нібито хоче запропонувати Путіну угоду, згідно з якою НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, не брати до альянсу Грузію та Україну. А ще яку частину окупованої території України Москва зможе залишити собі. У матеріалі «Політико» також додають, Трамп раніше заявив журналістам, що пропозиція Україні членства в НАТО була помилкою та основною причиною початку війни. Мовляв, у таборі Трампа відкрито віддають перевагу альянсу, в якому не буде України. Ну, ось така стратегія наразі вимальовується від кандидата в американські президенти.